Вітаю! З вами програма «Комунальна варта» і я, Валерія Тоцька. Теми наших сюжетів бувають різноманітними. Провалені дахи, залиті під'їзди, посипана шпаклівка, залитий підвал та багато ще неприємностей у житлово-комунальному господарстві. Але інколи ми висвітлюємо і позитивні моменти комунального характеру, такі як довгоочікуваний ремонт покрівель, замінені труби, що роками протікали, відновлені під'їзди та багато іншого. Отже, сьогодні у випуску ви побачите. Не встигають. Затяжний капітальний ремонт у будинку по бульвару Бельфорському. Рішення є. Юридична точка зору щодо актуальної проблеми дому по вулиці Жуковського. Прискореними темпами. Відновлення дорожнього покриття на набережній магістралі. Працюємо. Про комунальні проблеми та шляхи їх вирішення розповідає депутат міськради по округу номер 16. У попередніх випусках ми висвітлювали тему капітального ремонту будинку, що на бульварі Бельфорський, 12. На даний час підрядники відійшли від зазначених термінів, через що була скликана комісія, на яку потрапила я разом із командою. Дніпровський район, бульвар Бельфорський, 12. Капітальний ремонт будинку. Дивлячись на зовнішній вигляд будинку, одразу і не скажеш, що він потребує термінової допомоги. Але коли потрапляєш до під'їзду, одразу всі негаразди впадають в око. Побиті та полущені стіни, розламані та іржаві двері, відкриті електричні дроти, розбиті вікна та ліфт у незадовільному стані. Мешканці звернулись до депутата міськради Миколи Білого, аби хоча б він посприяв вирішенню цих проблем. На протяжении 3 лет уже на этот дом выделяются деньги, но то торги не состоялись, то подрядчик отказался, то еще что-то. В итоге там под нашим постоянным и пристальным контролем вот на протяжении уже 2 лет какие-то работы начали здесь вестись. Первое, это в прошлом году были заменены внутриподвальные сети, то есть там канализация, вода и так далее. В этом году в июне проведен тендер, и сейчас выполняются уже работы, подрядчик приступил, это ремонт подъезда, это ремонт всей электрики по подъезду, по всем этажам. Это замена дверей пожарных, так как это 12-этажка здесь, ну, особенности потом посмотрим. И замена вот этой вот отмостки и покрытия вот этого. Это то, что запланировано на этот год. И замена освещения внутриподъездного. И почтовых ящиков еще. На данный момент оббивается штукатурка, будут штукатурить подрядчики, потом красить. Параллельно будут менять электрику всю по подъезду, то есть посмотрите, в каком она ужасном состоянии, то есть там живого места на ней нет, смотка на смотке и так далее. Ми, як і обіцяли, слідкували за цією адресою протягом всього часу, поки йшли ремонтні роботи. Минулого тижня нам повідомили, що підрядники не встигають завершити об'єкт. Тому до будівлі приїхали представники департаменту з питань житлово-комунального господарства міськради та депутат Микола Білий. Минулого року, тобто 17-го, було виконано капітальний ремонт комунікації у підвалі. І вже 2 чи 3 комісії ми збирали для того, щоб проконтролювати ці роботи, бо у людей у підвалах, як і раніше, збирається вода. Ми зараз з'ясовуємо, чи це вода дощова, чи це каналізацію неякісно зробили. Це вже 2 комісія з цього приводу. Зараз будуть зроблені ряд заходів для того, щоб прочистити, пробити каналізацію. Сподіваємось, цього разу ніякі проблеми не завадять підрядникам завершити всі роботи по цьому будинку у зазначені терміни. У попередній програмі ми говорили про проблеми у будинку по вулиці Жуковського. Комунальна варта висвітлила негаразди мешканців та отримала відповіді від керуючої компанії. Але залишилось ще одне невирішене питання з приводу сміття. Докладніше дивимось у сюжеті. Олександрівський район, вулиця Жуковського, 57. Незадовільний стан будівлі. Ми приїхали на цю адресу через одну проблему, але, як завжди, потрапили до мешканців, які перерахували низку питань, що потребують вирішення. Є фотографії, у нас є документація, у нас все є. Посилали на Бородаєва, Бородаєва були на прийомі Бородаєва. Буряку прислали свої всі фотографії, от цю байду, що твориться вокруг дому. В общем, за содержання дому беруть деньги,
Но услуг никаких у нас нету. Ни дворников, вот это каждый месяц меняются компании, а услуг никаких нема. Мы не можем даже обнаружить, где они находятся, кто они такие у нас. Они даже с нами не знакомятся. Факт тот, что было раньше, приходит, должна прийти в конце этого месяца мастерица, мы должны дать бумаги подписывать, правильно даже было? Да. Подписать бумаги. И за услуги мы должны оплачивать за проделанную работу. Но проделанных работ у нас нет вообще во дворе. Дом валится, мастерка из цемента вообще на доме не было ни разу, ни покрасок, в подъездах не зайти, окон нету, все ничего. У нас коммунальный дом. Мусор не вывозится. Мишо, було місто для людей. Місто для людей було. Місто для людей Запоріжжя. МДЛ, так. Було для наше місто, було основа, наше місто. Общем, за 27 років ми не знаємо, хто у нас тепер компанія яка. Ми не знаємо просто. Ми не знаємо, куди обращатися. Попри всі негаразди, мешканці звернули нашу увагу на сміттєві баки. Вони стурбовані через те, що за вивіз відходів сплачують вони, а користуються баками всі поруч розташовані магазини. Чи можливо змусити власників встановити контейнери для збору побутових відходів від виробництва? Що про це скаже закон? Ми запитали юриста Івана Черкашина. Перш ніж отримати дозвіл на відкриття і функціонування відповідної якоїсь їдальні, кіоску з виробництвом їжі, повинен бути укладений договір на вивіз сміття. Повинен бути встановлений окремий контейнер. Відповідна є формула, розрахунок, який обсяг того сміття в залежності від виду цього виробництва, цього підприємця. І тільки після укладення такого договору може бути отриманий дозвіл і може бути початок функціонування цієї установи, цього підприємця. Тобто в ситуації, коли немає в них власного контейнера, немає в них власного договору на вивіз сміття, це означає, що вони порушують відповідні норми, відповідні правила. Це є підставою для того, щоб мешканці зверталися до місцевої влади, до комісії з благоустрою, до місцевої районної адміністрації, яка перевіряє ці питання. Вони вийдуть на перевірку, зобов'язані вийти за письмовим зверненням мешканців, і від цих підприємців отримують пояснення, чи є в них договори, чи немає. Існують санітарні правила утримання територій населених місць. Згідно пунктів цих санпінів, майданчики для встановлення контейнерів для вивізу сміття повинні бути розташовані не ближче, ніж за 20 метрів до житлових будинків, до закладів якихось, але не далі, ніж 100 метрів. Тобто стандарт – це від 20 до 100 метрів. Отже, мешканці будинку можуть подавати скарги до відповідальних органів та змусити власників магазинів встановити свої сміттєві контейнери. Про будинки поспілкувались, тепер пропоную перейти до улюбленого – дороги. На сьогоднішній день навпроти центрального пляжу, що знаходиться на набережній магістралі, змінюють старе дорожнє покриття на нове. Набережна магістраль, ремонт дороги. Центральний пляж, що знаходиться на набережній магістралі, вже давно вважається одним із улюблених місць відпочинку жителів нашого міста. У середині вересня на цій ділянці розпочали реконструкцію дорожнього покриття. На сьогоднішній день тут задіяні близько 20 працівників, які за допомогою спецтехніки вже зняли старий асфальт та уклали перший шар нової дороги. Проект передбачає собою заміну покриття асфальтового бетону на площі більше 12 тисяч квадратних метрів, якщо бути точнішим, 12100. Предусматривает проект собой фрезерование покрытия старого, поднятие горловин колодцев, ливнеприемников и устройство два слоя асфальтобетона. Нижний слой у нас идет крупнозернистый модифицированный асфальтобетон с толщиной 10 сантиметров. Верхний слой щебеночно-мастичный асфальтобетон крупностью 25 сантиметров. И еще кроме этого устройство парковочных карманов на 96 мест. На каждом кармане предусмотрен технический тротуар для того, чтобы люди вышли с машины, стали и примыкающая дорожка к существующему тротуару вдоль пляжа. И также в местах, где карманов нету, тоже предусмотрен технический тротуар по всей длине. И также разбитые дорожки, чтобы с любого места можно было перейти, там с привязкой 20 метров, допустим, чтобы перейти на тротуар существующий.
Всього планують замінити 800 метрів дорожнього покриття. І це, як з'ясувалось, ще не все. Зі слів заступниці директора Департаменту інфраструктури та благоустрою Запорізької міської ради Марини Байло, планують також облаштувати спеціальні місця для паркування. Починає зі сторони кафе «Санта-Фе», там йде 4 кармана. Тут паркувачні місця карманні будуть, згідно розмітки, на 96 паркувачних місць. А хто вважав? Згідно паркувачних місць. Також уздовж оновленої ділянки планують облаштувати зелену зону. І щоб люди без перешкоди могли діставатись до пляжу, запроєктовані спеціальні доріжки, які поєднають парковку з пішохідною зоною. Далі буде зроблена технологічна така, називаємо її, пішохідною зоною вдоль бордюра, а далі будуть зроблені такі переходи пішохідні, для того, щоб людина могла залишити своє авто і перейти там на зону відпочинку ось таким чином. Мер наголосив, що нині місто приділяє значну увагу саме капітальним ремонтам міських магістралей. Це дає можливість виконувати усі роботи більш якісно, щоб більше не повертатися до проблемних ділянок. Окрім цього, усі ремонти доріг мають гарантійний термін. А у разі будь-яких дефектів підрядник зобов'язаний усунути їх власним коштом. Моє, як кажуть, кредо в цьому – це те, що потрібна не кількість, а якість. І через декілька років жителі міста Запоріжжя побачать те, що вложені кошти в реконструкцію і в капітальні ремонти доріг, воно все-таки дає своє. Роботи мають завершити вже наприкінці поточного місяця. А отже, комунальна варта буде і далі слідкувати за перебігом робіт на цій ділянці. Ну і на завершення ми залишили для вас цікаву бесіду з депутатом міськради Геннадієм Васильчуком. Геннадій Миколайович, ви депутат міськради. Розкажіть, будь ласка, як та чим вдалося допомогти мешканцям вашого округу у житлово-комунальної сфері? Доброго дня. Дуже вам вдячний за те, що ви приїхали сьогодні до мене. І я готовий вам дійсно розказати деякі сторінки. З одного боку, важкої роботи депутата, бо я ще раз хочу нагадати, що ми не отримуємо гроші за нашу роботу. З іншого боку, робота, до якої ми йшли свідомо. Адже ми йшли всі на вибори і були раді, коли перемогли. І скажу вам відверто, найбільша кількість питань, я думаю, що у кожного депутата, з яким ви будете спілкуватися, і ті, хто мене бачать, депутати, мої колеги, погодяться з тим, що найбільше коло саме питань і невирішених проблем, запитів, всіляких заяв і причин, з якої організовуються будь-які зустрічі, присвячені житлово-комунальному господарству. У мене дуже такий специфічний округ, саме мій округ 16, який і висунув мене депутатом. Чому специфічний? Тому що це округ приватного сектора району вулиці Вишневої, це майже 1500 домогосподарств. Тобто це такий типовий приватний сектор міста Запоріжжя. І незважаючи на те, що він знаходиться майже в центрі міста, він досить такий і старий, і дуже специфічний з точки зору географії, що великі погані дороги, старі насадження, уклін доріг такий, що не можна покласти асфальт. А з другого боку, мій округ – це будинки вулиця Казача, вулиця Українська. І старі будинки, і нові будинки, де поверхівки. Але проблеми одні. І якщо деякі проблеми я можу вирішувати зразу, так би мовити, поточно, якісь там транспортні, допомога з освітленням там на вулиці Єднання або кронуванням дерев, то, наприклад, вирішувати питання побудови місточка через Червону нашу річку, через річку Капустянку по вулиці Симфонічній, це питання зав'язане на капітальному будівництві. Вартість цього місточка 3,5 мільйона. Ну, є ще специфічні такі питання, хоча вони теж не дуже специфічні, вони майже у кожному під'їзді. Це стан комунікацій, які знаходяться в підвалах. Всі мешканці будь-якого під'їзду, от який би будинок не зайшли, кажуть про те, що йде запах, там стоїть вода, там щось капає постійно, там починають або крадуть теплові ці лічильники, прибори обрахунку, або ж взагалі їх нема. Я вам скажу відверто, ці проблеми, коли я почав з депутатом і навіть зараз почав працювати депутатом, і навіть зараз, вони найбільш гострі для мене. Проблема з дахами.
Люди задають об'єктивне питання, і воно правильне. Якщо ми платимо кошти, ну, наприклад, це за трикімнатну квартиру десь виходить від 300 до 500 гривень на утримання будинку, то де ці кошти? Їм у відповідь кажуть, що от ви платите, а хтось інший не платить. І ми тоді урівнюємо ваші витрати і урівнюємо ці гроші, і все, що ми можемо зробити, якщо з цього під'їзду заплатило всього 20 осіб. Це так, це об'єктивно, але, шановні, виникає питання, місто для людей, або хто у нас там ще є, наше місто, або «Запоріжжя-М-сервіс». Шановні, мрія, ви брали участь в тендерах, ви брали участь в конкурсах, ви хотіли долучитися, я перепрошую за такий парафраз, до цієї кормушки. Якщо ви долучилися, то, будь ласка, закатуйте рукава і починайте працювати. Не можете, не впевнені в своїх силах, нема грошей, нема клепки в голові. Відійдіть, зайде інша управляюча компанія і буде робити. А є, я вам скажу відверто, і приклади гарної співпраці, і співпраці з нашими комунальними підприємствами, і з виконавчою владою. Хоча мені більше подобається все ж таки співпрацювати з будинками, де вже чи є ОСББ, чи є домовий комітет. Ну, от ОСББ це українська 35 або українська 8, або домовий комітет українська 4А. Вони вміють працювати, вони знають, для чого вони будуть витрачати кошти. І коли до мене вони звертаються, я їм завжди допомагаю і готовий допомогти. От, наприклад, українська 35, починалась наша робота з цим ОСББ, з того, що вони покликали мене на зустріч, я прийшов, ну, зрозуміло, на кожній зустрічі, накидали мені стільки питань. У мене голова пішла кругом, і я їм відверто сказав, шановні, давайте зупинимось. Ви окремлюєте три основних головних питання. Вони виокремили. Кронування дерев, тому що, кажуть, минулому році впали два дерева і пошкодили машини. Це освітлення дитячого майданчика і дороги внутріквартальні, тому що будинок довгий. Ну, хочу, щоб ви пораділи разом зі мною, ми це зробили. Ми покранували дерева. Ми зробили освітлення дитячого майданчика, і ми ну, ще не зовсім зробили асфальтування внутрідомових територій, внутріприбудинкових. І це наша, з цього починалась наша співпраця, і зараз вона на цьому році досягла до кінця року такого свого, знаєте, апофеозу в тому, що вони звернулись до мене допомогти їм засклити під'їзні вікна. Будинок досить такої специфічної архітектури, там, ну, величезні вікна, такі прям панорамні вікна в під'їздах. Я поставив умову, я готовий вам допомогти, я готовий піти вам за зустріч, але якщо ви проявити таку, знаєте, громадянську солідарність і зберете гроші, ви почнете збирати гроші. І коли вони мені позвонили, сказали, ми вже зібрали 200 тисяч, я з величезною радістю пішов до них на зустріч і пообіцяв їм 300 тисяч, таким чином я майже переполовинив свій фонд, але мені це дуже приємно робити для людей. Це великий будинок, де люди зібралися, де люди зрозуміли, що треба об'єднувати власні зусилля, треба щось робити для покращення свого життя, не чекаючи від дяді. І досить вже кивати там на мера, я перепрошую, знову повторюю, міста для людей. Ну, зробіть щось самі. Зберіть, вони зібрали частину, я виділив. І я вже знаю, що буквально через тиждень в них завершується ремонт цих під'їздів. Вони обіцяють мене запросити. І навіть жартують, що на домі приб'ють таку досточку чи табличку, чи я жартую, кажу, не треба, тому що це буде меморіальна якась. Я ще живий, хочу довго жити, не треба. Ні, ми хочемо, щоб це від нашого депутата. Я кажу, от якщо ви мені посміхнетесь і пригостите чаєм, буду щасливий. Або ж звернулась до мене, знову ж таки, це, мабуть, в сфері житлово-комунального господарства. В будинку по вулиці Українській 2А проживає жінка, в якої донька 21 рік, вона каже, я 10 років буваю пороги, дівчина підростає, але вона з фізичними вадами, я маю її кожен день вивозити для прогулянки на візочку на вулицю. Там ці сходини, і каже, я стою, чекаю, поки йде якийсь сусід, мені допомагає. Вона прийшла до мене, от я кажу, з одного боку, це ніби матеріальна допомога, ніби вирішення соціальних питань, з іншого боку, це житлово-комунальне господарство. Тому що чому
ще раніше комунальне господарство не придбало про мешканця, які проживають в цьому будинку. Ну, якщо знають, що проживає дитина-інвалід, ну хіба важко було зробити цей пандус? От я вважаю, це величезна моя перемога, це найбільш радісна, що вийшло в мене за останній місяць. Я вирішив це питання за 3 дні. Те, що вона обивала пороги 10 років, я домовився з бригадою. Бригада працювала заранку до, як вона казала, до ночі. Вона навіть сама їм якісь там пиріжки виносила, чай, але вони за 3 дні зробили пандус. І вона мені прийшла, я ж чуть не в сльозах, такого не було, щоб мені так допомогли за 3 дні. Каже, мене весь будинок вітає, що ми так зробили. А тут же немає нічого важкого, щоб завершити нашу таку тезою такою, що я як депутат завжди направлений і готовий на те, щоб допомагати тим організаціям, тим людям, які вже знаходяться в якійсь, так знаєте, в цій ком'юніті, тобто в якійсь громадській спільноті, чи то домовий комітет, чи ОСББ, чи може просто люди, які об'єдналися під'їздом або навіть площадкою. Якщо ви хочете зробити щось, якщо ви хочете жити в кращих умовах, ніж ви перебуваєте, то, мабуть, треба щось і робити. Треба робити крок назустріч місту. Треба об'єднуватися і приходити до депутатів. У минулих програмах ми показували, що ви погодились допомогти врятувати будинок по проспекту Соборний, 29. Поділіться з нами, будь ласка, новинами з приводу цієї адреси. Чого чекати? Поточний ремонт, капітальний ремонт? На даний час яка є інформація 100%? Дякую вам за запитання. Воно дійсно слушне, тому що воно, знаєте, дуже типове. Типове з точки зору функціонування житлово-комунального господарства в місті. І питання по Соборному 29 має 2 площини. Перша площина – це звернення мешканців, які вже не можуть жити за старих умов. Ну, ми з вами були в тих умовах, ми бачили, я багато чого бачив в своєму житті, але такого навіть не можна передати, що там відбувається. З іншого боку, інший бік – це історична пам'ятка. Отже, місто має перше, вирішити для себе, якщо це історична пам'ятка, ми маємо її привести до належного стану. Це гордість нашого міста. Пам'ятаєте, я вам казав, що в місті всього буквально 45 пам'яток історичних, якими наше місто може пишатися. Це один із них, старий готель, який зараз знаходиться в центрі міста. А крім того, є ще проблема мешканців. Оці комуналки там знаходяться, ну це ж просто жах і умови, які вони живуть. Пам'ятаєте, ми з вами збирали там нараду, я вам, до речі, дуже вдячний, що ви долучилися до цього. Я вдячний і адміністрації Олександрівського району, і хотів би сказати, що вдячний і керівництву міста для людей, тому що під час нашої наради були представники їхні. Вони що записали, був створений протокол ми надіслали, і ніби в протоколі все гаразд. Ви пам'ятаєте, що ми в них просили вирішити нагально 2 проблеми. Прибрати небезпечні цеглини, які лежать на карнізах даху, які можуть просто впасти, когось вбити, і засклити під'їзд. Це треба зробити в першу чергу. Цеглини прибрали, дякую, але з скленням під'їзду ніхто не займався. Ну хіба це важко 2 оці шибки, 2 хвіртки засклити? Це просто вказує на те, що або вони дуже заклопотані, або вони вже професійно вигоріли. Вони не відчувають ці турботи до людей, вони не відчувають болі людської. Вони не розуміють, що люди буквально через місяць, коли почнуться холоди, залишаються один на один із своїми проблемами. І це неправильно. Це знову ж ми підходимо до того, то чи треба такі кампанії. Я, чесно кажучи, вже вирішив для себе, що почекаю ще буквально 2 тижні. І якщо нічого не буде вирішуватися, я, по-перше, запишусь на прийом до мера. Я хочу донести йому цю проблему, тому що проблема досить така комплексна. І історична пам'ятка, і умови, в яких проживають наші мешканці. А з іншого боку, це проблема пов'язана з невиконанням свого функціоналу з боку міста для людей. Ну не можна так працювати. Ви підставляєте депутатський корпус, підставляєте виконавчу владу, і ви повернете спиною до людей. Тут можна ж надавити на такий важіль, як те, що це історична пам'ятка. Чому місто не займається історичною пам'яткою? Це вже є порушення різних законів зі збереження історичної спадщини. Може, з цього біку зайдемо.
Але дійсно цим людям треба допомагати. Дуже дякую за відповіді. Нагадаю, ми спілкувалися з депутатом міськради Геннадієм Васильчуком. Швидко промайнув час, і наша програма добігає кінця. Якщо ви зіткнулись з проблемами комунального характеру, не можете вирішити їх самостійно, звертайтесь до нашої редакції. Номер телефону та електронну адресу ви бачите на екрані. Ми завжди раді допомогти нашим глядачам. Також нагадую, що наш клич «Зроби гарним під'їзд самостійно» продовжується. І якщо вам цікаво, всі подробиці ви зможете прочитати у моєму пості на Фейсбуці або на сторінці в Інстаграмі. Всі посилання на екрані. Ну а якщо ви не встигли записати, тоді заходьте на YouTube-канал телеканалу Z та шукайте наші випуски. З вами була програма «Комунальна варта» і я, Валерія Тоцька. Зустрінемось у наступному випуску на телеканалі Z.